Медична реформа. Про неї говорять не перший день, навіть не рік. Однак три дні роботи, більше 900 поправок і тернистий шлях завершено. Закон ухвалено. Такими оваціями закінчилось у другому читанні голосування Верховної Ради за медичну реформу. 240 голосів за. Депутати ухвалили проект закону про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів. Уляна Супрун каже, це без перебільшення історична подія. Сьогодні сталася історична подія для України. Вперше за 26 років незалежності в Україні відбудеться медична реформа. Ви бачите перед собою тих людей, які попрацювали вже більше рік, бо це насправді розпочалося у 2014 році, щоб ця реформа відбулася. Хочу подякувати народним депутатам за цей важливий крок. Є багато міфів про медичну реформу, але насправді, що ми зробили сьогодні, це є старт до нової медичної системи, де кожен українець буде мати вільний доступ і державні гарантії фінансування на якісні медичні послуги. Рішення, яке називає Супрун безперечно необхідним, Ольга Богомолець, голова Комітету Верховної Ради з медичних питань, охрестила чорним днем. Так пише у своєму блозі. Що ж насправді чекає на українців? Які етапи змін? В першу чергу зміни торкнуться первинної ланки. Працюватимуть сімейники згідно договорів, які пацієнти заключатимуть з ними, незалежно від місця прописки, пацієнт має право обирати, хоча і лікар відмовитися. Однак це явно не у його інтересах, адже за кожного пацієнта сімейники отримуватимуть відсотки. Максимальна кількість пацієнтів на одного лікаря становитиме не більше 2000. Це створить конкуренцію між медиками, що по ідеї мало б вплинути позитивно на якість обслуговування, кажуть представники команди Супрун. Передусім, ця реформа створює нормальний, здоровий механізм підтримки якісного. Якісний лікар більше отримує зарплатні. Створюються передумови для позитивного стимулювання якісних зрушень в медицині. Разом з тим, цей законопроект прийнятий захищає пацієнта. Оплата праці для сімейників суттєво зміниться. Отримуватимуть вони лише плату за кількість пацієнтів. В середньому річний тариф на пацієнта – 370 гривень. А якщо ж лікар не зміг набрати пацієнтів, залишиться без заробітку. Що ж, вочевидь, лікарів чекає таке собі відфільтрування. Важливий крок – автономія закладів, які стануть неприбутковим комунальним підприємством. Тож медицина буде як безкоштовною, так і платною. Законотворці переконані, закон знищить систему хабарництва у медичній галузі, спекуляцію з вартістю на ліки та корупційні схеми у тендерах. Однак що думають закарпатці? То ще змінить реформа ситуацію у медичних закладах? Викорінить вже звичну корупцію? Питаємо. Мені здається, було б краще, щоб було все платне. Наприклад, людина знає, що їй потрібно дати гроші, її вилікують, а так вона приходить і не все виходить. Тобто не всі лікарі ставляться з доступністю. Обов'язково вже давно назріло питання, тому що всі розуміють, що дати треба і краще платити офіційно, ніж в кишені, як то кажуть в халатах у нас. Ідеш в касу, платиш суму і все, і ніхто там від тебе не чекає. А у нас, якщо не даш, то дивляться на тебе, уже другий раз лікар може не прийняти. Дуже треба, тому що ті карточки, то все потім знищують. Да, добре, що воно все буде на комп'ютері записуватися, то буде як прискорювати ці прийоми. Але вчитися треба, звісно, як за кордоном. Пані Ірина розповідає, нещодавно пережила дві операції. Одну за кордоном, іншу в Україні. Платила в обох лікарнях. Однак умови не порівняти. Я другу операцію за кордоном робила, і я бачу результати. Вся технологія, то все апаратура, то все техніка. Дуже добра реабілітація була. Ніхто ніякі гроші не вимагав. І навпаки, після операції давали ті ходульки, і лікарі зранку, в обід, з вечором всі займалися. Звісно, нам тільки треба вчитися. Каже, готова офіційно платити за окремі послуги у лікарнях. Такої ж думки дотримуються і інші, опитані нами ужгородці. Однак переконані,
ціни повинні бути виправдані. Вважають за доцільне і введення соціальних пакетів для окремих верств населення. Як на мене, це би дуже було добре, якби, наприклад, я прийшла, заплатила в касу гроші, і я не переймалася про те, що як би мені з лікарем домовитися, чекати. Також мені неприємно, коли переді мною, наприклад, там знайомих своїх родичів проводять. Але має бути також соціальна програма, малозабезпечені сім'ї, вони мають мати пільги. Ну, треба думати про кожного громадянина, я думаю, і про багатших, і про бідніших. Я не знаю, там не допрацьовано, мені здається. Офіційно, я думаю, що люди, питання в другому, чи здатні будуть люди платити всі, от тут є питання, але то, що треба платити, безумовно. Життя коштує гроші. Які ціни та за які послуги платитимуть, наразі вивчають. Уряд та Міністерство охорони здоров'я затвердять гарантований державою медичний пакет послуг та лікарських засобів, які будуть надаватись пацієнтам безкоштовно. Все, що не увійде в урядовий гарантований пакет, буде оплачуватись пацієнтами з власної кишені у лікарняну касу. Чекають зміни і сільську медицину, але про це та інше згодом, адже всі деталі будуть відомі з часом. Однак всі усвідомлюють, що медична реформа, певно, єдина, яка торкнеться кожного українця від народження і аж до самої смерті. І жителі області кажуть, реформа – це крок, який був необхідним вже не перший день. Старт реформи українці відчують уже у 2018 році. З січня їм доведеться укласти угоди з сімейними лікарями. А от лікарнях зміни розпочнуться тільки в 2020. Тож варто сподіватися, що всі ухвалені зміни будуть тільки в позитивному руслі.